Близько 2000 набоїв до автоматичної зброї здав правоохоронця місцевий житель прифронтового села Кам'янка Волноваського району. 4 цинкових ящика з боєприпасами 40-річний чоловік знайшов минулого місяця в ангарі поблизу села. Про знахідку він згодом повідомив дільничому офіцеру поліції. Про це журналістам Суспільного розповіла речниця Волноваського відділу поліції Тетяна Обуховська. Загальним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 6 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Проте, згідно частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України, громадянин, який добровільно ставлять набої, звільняються від кримінальної відповідальності. Нагадаю, на Донеччині триває місячник добровільної здачі зброї, вибухівки та боєприпасів. Він продовжиться до 31 жовтня.